На тлі загострення ситуації на наших кордонах сьогодні відбудеться зустріч в рамках Люблінського трикутника. Президент Володимир Зеленський, лідер Польщі Анджей Дуда та президент Литви Гітанас Науседа проведуть переговори. Бесіда пройде в резиденції на Івано-Франківщині на прохання України. Раніше голова бюро міжнародної політики при президентові Польщі заявив, що саміт покаже солідарність цих держав з Україною у момент, коли вона перебуває під тиском Росії. Дуда і Науседа хочуть чітко сказати, Польща і Литва як члени НАТО підтримують спротив України російській агресії, схвалюють її рух до вступу в НАТО. Під час зустрічі президенти обговорять і нещодавні перемовини з очільником США Джозефом Байденом.